Дитячий майданчик, космічна станція відкрили в парку Шевченка в Олександрії. На презентацію зібралися декілька тисяч людей. Організатори розважали дітей казковими героями, аніматорами, майстер-класами та фотозонами. Ігрова зона площею понад 1000 квадратних метрів складається з трьох локацій. Ігрова галявина для малюків віком до 6 років, майданчик для дітей від 7 до 15 років та зона «Ракета» для дітей 5-15 років. Збудували майданчик за ініціативи президента футбольного клубу Олександрія Сергія Кузьменка та за фінансової підтримки компанії «Агровіста». Було зроблено все можливе і неможливе, тому що було багато перепонів через воєнний стан, проблеми з імпортом, там, валютними обмеженнями і таке інше. Ну, але зараз не будемо про погане в сьогоднішній день відкриття. Хочемо, щоб діти сповна насолодилися даним майданчиком і користувалися там на майбутнє. У Кузьменка Сергія дуже багато є ідей для розбудови міста Олександрія, щоб зробити його більш комфортним, сучасним. І з радістю приймемо участь у всіх цих проєктах.